Нова тактика ЗСУ. А коли прилітає по них, вони кажуть, а нас за що? Так не можна. Що саме окупантам доведеться вивезти за 301 кілометр? От тут є важливий момент, який, може, не всі знають. І як удари вглиб Росії пришвидшать український контрнаступ. Територія РФ перестала бути її перевагою, а стала її недоліком. Факти тижня. Розібрали все детально. На цих фото та відео палає комплекс російської ППО С-300. Це одне з перших влучань західною зброєю по території Росії. Кількість ударів хаймарсами по ворожим позиціям на тимчасово окупованій території геть складно порахувати. Значно простіше зі Storm Shadow та скальпами. Прильоти цих ракет не менш феєричні. Дозвіл бити західною зброєю по російським тилам означає, що Україна радикально змінила тактику ведення війни. Про це пише німецька газета Bild. Наші експерти стверджують, це значно більше, ніж просто тактика. Глибинніші удари по території Російської Федерації мають на стратегічному рівні. Як такі удари можуть вплинути на стратегію російсько-української війни, ми розкажемо згодом. Як і про перспективи роботи далекобійних атакамсів та таурусів. А поки давайте розберемося, куди саме можемо дістати. Ми приблизно можемо вражати ближнє прикордоння, ті сили, які атакують Україну, це від 50 до 70 кілометрів. Дальність польоту ракети GMLRS – 84 кілометри. Але це не означає, що «Хаймарс» має приїхати просто на кордон і пальнути звідти. Після того, як він стрілявся, він має декілька хвилин, поки не прилетіло у відповідь, щоб виїхати. Від'їхати, бо у них працюють БПЛА, вони розвідують. І вони можуть вирахувати. Тож, або занадто ризикувати, або бити подалі від лінії бойового зіткнення. Ті ж С-300 на Білгородщині, що палко зустріли ракети «Хаймарсу», знаходилися за 60 кілометрів від кордону. Storm Shadow та Scalp – ракети, що запускаються з літаків. Але їх, як і їхніх носіїв, в Україні менше, ніж боєприпасів для хаймерсів. Утім, летять вони значно подалі – аж на 250 кілометрів. І ця відстань неабияк лякає росіян. Не розумію, як скоро прилетять атака МС по старій території Росії. Я думаю, що вони спробують і тут прощупати наші все-таки красні лінії. Відтак постає питання, що саме держава-агресорка тепер ховатиме подалі від наших кордонів. І що найперше там може опинитися під прицілом. Логічно починати війну в повітрі з того, що ти виносиш вороже ППО. Коли ми винесемо вороже ППО, ми зможемо бити прицільно, спокійно, чим завгодно, і нам ніхто не буде заважати. Протиповітряна оборона росіян – одна з високопріоритетних цілей. По-перше, її знищення або відведення з передової дозволить простіше виконувати завдання нашим далекобійним дронам «Камікадзе». По-друге, саме зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400 жахають українське прикордоння ракетами, переробленими у клас «Земля-Земля». Якщо їм доведеться відсунути хоча б на 50-70, а швидше за все на 100 кілометрів, вони просто не будуть долітати до Харкова. По-третє, ППО, що ховається в глибині Росії, не дотягнеться до наших літаків. А це означає, що зона ураження ворога скальпами та Storm Shadow може сягнути 250 кілометрів вглиб Росії. А от літакам окупантів при такій дальності ураження може бути непереливки. Найкращим для них це рішенням було відсунутися мінімум на 300 кілометрів, а краще на 500, якщо вони хочуть зберегти свою авіацію, тому що в 300-кілометровій зоні вони мають 20 аеродромів, які вони постійно використовують проти нас у цій війні. Окупанти змушені будуть ховати свої літаки подалі від України, а це значно зменшить тиск на наших бійців на передовій, каже Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, який разом з побратимами тримає позиції у Часовому Яру. Саме за літаків летять каби. І по містах тут, і по Дружківці прилітало, і по Слов'янську, про Краматорську. Якраз їздив до Краматорська наступного дня, бачив, це жах.
Часик вони руйнують КАБами, Авдіївку руйнували КАБами, Повочанську. Тобто це літаки, це треба нищити авіабази, аеродроми. З першими ударами далекобійної зброї у росіян з'являється ще одна проблема. От тут є важливий момент, який, може, не всі знають, тому давайте привідкриємо завісу. Давайте. Це в Україні головнокомандувач може приїхати до бійців під Вовчанськ, а Верховний – під Бахмут. Російський генералітет ховається якомога далі від фронту, але оперативно керувати військами можна з відстані до 150 кілометрів, адже є команди, що не передаються засобами зв'язку. Тож російським військовим керманичам доведеться перебратися за 301 кілометр. Це означає, що штаби будуть відірвані від військ безпосередньо на лінії фронту, що значно ускладнить керування, бо збільшиться час на певні команди, певні розпорядження, а це дасть нам можливості використовувати ці паузи, які будуть виникати. А це відео, знято у Курській області, розлетілося на весь світ. Українські дрони знищують колону окупантів, які були впевнені у своїй безпеці, адже пересувалися по своїй території. Уявляєте, що було б з цією колоною, якби туди прилетіли Storm Shadow чи ракети від Хаймарсів? Отож, тепер ховатимуться подалі від українських кордонів не лише російські генерали. Це важливо в контексті Сумщини та Чернігівщини. Якщо там буде концентрація біля кордонів, ми бачимо, що вони зараз підуть, їх можна знищити, тому це важливо. І нарешті до головного пункту, який дійсно зможе змінити хід війни – це логістика. Кремль, звісно, може закидувати фронт свіжиною, але уявимо ситуацію. Боєкомплект не доїхав і був знищений ще під Москвою. Цистерна з паливом згоріла, не дотягнувши навіть до Ростова. Повітряної підтримки нема, адже загнані літаки стовбичать поблизу полярного кола. От ці глибинні удари, які ми наносимо, це все для того, щоб поламати логістику росіян. Щоб хоча б на осінь або ближче до кінця року російська передова почала відчувати брак всього наявного озброєння, брак постачання, брак боєприпасів. Не тому, що там їх немає, в принципі, а тому, що їх не встигають швидко доставити. Все це розуміють і в Кремлі. Тож рішення про дозвіл працювати західною зброєю по території Росії викликало там істерику. Пропагандисти терміново розділили Росію на старі території та нові. Адже поки західна зброя літає в межах України, в Кремлі це мало кого турбує. А коли прилітає по них, вони кажуть, а нас за що? Так не можна, ми ж воюємо в Україні. А ось так, хлопці. Це дорога з таким зустрічним движенням. Це гра, в яку грають у двох. Тож Путіну вже традиційно довелося підвищувати градус напруги, лякати країни, що постачають Україні зброю, атаками з боку фанатиків. То чому у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регіони мира, де будуть наноситься удари по чувствительним об'єктам тих стран, які роблять це в відношенні Росії. Звісно, він не поточнив, де візьметься зброя на такі напади та кому її передадуть. Але задум зрозумілий. Наприклад, єменським хуситам. Ми, бачите, добиваємося атакамсів, яка набагато менша, менш потужніша. От по єменським хуситам не жалко застосувати і того ж таки томагавка. Нападати напряму на країни НАТО Путін все ж боїться. Ви збрінділи зовсім, що ли? Тупий, бачите, як этот стол? Хто це придумав? Це чушь, розумієте? Бред собачий. Ударами західною зброєю по Росії Україна та її партнери знов перетнули червоні лінії, що Путін малює у себе в бункері. Але є іще один цікавий момент, на який вказують наші експерти. При достатній кількості далекобійних ракет українські сили оборони зможуть перейти до контрнаступальних дій. Це може статися ближче до кінця року. І чим більше ми будемо руйнувати тилів і все, що там знаходиться, тим слабкіше буде війська на лінії фронту. Рано чи пізно порушена логістика, взорвані склади, в них почнеться снарядний, паливний голод, і це їх послабить. Далі вже наша справа. Аби прискорити цей процес, треба терміново збільшити окупантам плече логістики. Відтак, паливо, зброя, штаби, залізниця, аеродроми у глибокому тилу ворога в найближчій перспективі пріоритетні цілі. І ресурси у наших західних партнерів для цього є. Це далекобійні ракети «Атакамс» і «Таурус». Чекаємо на політичну волю. Костянтин Павлов, «Факти тижня» СТВ, єдині новини.